Алі з дитинства вчився малювати в майстерні батька, який дозволяв розписувати йому дзвіночки. Що старшим ставав хлопець, то монументальнішими були його роботи. І сьогодні Алі розмальовує величезні вантажівки, які курсують дорогами країни, оживляючи навколишні пейзажі. У Пакистані це почесна і поважна професія. Робота з розпису однієї вантажівки може коштувати від 350 до 10 тисяч доларів. Тематика малюнків найрізноманітніша – від пейзажів до портретів знаменитостей. А ще художник пише картини, які виставляються по всьому світу. Але розпис вантажівок – його візитівка. Картини живуть своїм власним життям, народженим душею художника.